вітання усім глядачам телеканалу «Київ». В ефірі «Київ Лайф» і за мить підіб'ємо підсумки, основні політичні підсумки дня сьогоднішнього. Говорити, як завжди, будемо про те, що найбільше цікавить сьогодні українське суспільство, про ті новини, які накопичилися за день. Подій було достатньо, але ми будемо зосереджувати свою увагу саме на таких. Президент підписав закон про скасування конкурсів на посади глав адміністрації. Антикорупціонери судяться із директором НАБУ. Ну і голова Світового банку в Україні, про що це свідчить такий візит? Про це ми будемо говорити із гостем сьогоднішньої програми. Це Олександр Антонюк, політичний експерт. Вітаю вас. Добрий вечір. Ну і, як завжди, я запитую, яка подія для вас сьогодні стала цікавою, привернула вашу увагу? Ну, Погоджувальна рада. Тоді з неї можемо і почати. Як бачите цей парламентський тиждень, що основне буде цікавити і тривожити депутатів? Ну, задекларовані, заанонсовані дві теми. Це прийняття державного бюджету в першому читанні, а також закон, ну, так звана реінтеграція Донбасу. В принципі, ці дві теми є надзвичайно важливими, тому що від одного буде залежати, з якими показниками і ще ми зайдемо в наступний рік, і чи зайдемо. А інший закон, він має дуже глибоку і політичну складову, різне читання, різне трактування, побоювання, плюс саботаж з окремих політичних груп, яку ми можемо спокійно називати п'ятою колоною. І якби воно має більш стратегічне поняття, тобто в тому розумінні, куди ми будемо рухатись далі і наскільки швидко ми зможемо призупинити бойові дії і, відповідно, розпочати процес дійсно відновлення офіційної влади на окупованих територіях. Якщо говорити про законопроект щодо реінтеграції Донбасу, то для чого цей документ зараз приймається саме? Там є декілька складових. Перший момент – це дійсно безпекова. Є декларативні речі – це коли ми називаємо Російську Федерацію країною-агресією. І що в перспективі ми унеможливлюємо будь-який, навіть в теорії, розгляд проведення миротворчої місії за участі цієї країни. Це перший момент. Другий момент – там є декілька і тактичних речей, в тому числі і безпекових, таких як і оперативний штаб. Там, ну, достатньо багато є закладених потрібних і механізмів. В першу чергу ми говоримо про головнокомандуючу країну. І, в принципі, будь-які такі ініціативи, які він сьогодні подає в вигляді такого законопроекту, все-таки пріоритет має бути за ним, а з боку парламенту має бути все-таки, як на мене, здається, максимально конструктивна підтримка, тому що дуже багато зараз йде дискусій, навіть з'являються такі гарячі голови, які розповідають, що це своєрідна узурпація влади і тому подібне, створення додаткового поліцейської місії і тому подібне, тобто що дозволить президенту узурповувати у випадку чогось владу або впливати якимось чином навіть на президентські вибори, що, в принципі, теж не відповідає дійсності. Ну, ключові речі, все ж таки сказав, певний момент декларативний, другий момент все-таки є безпековий, і в тому числі, якщо Російська Федерація, не дай Бог, буде намагатися посилити експансію і інтервенцію. Чи буде змінений в результаті формат АТО? І що це означає? Ну, від АТО ми дійсно будемо відходити від тої термінології в цьому законопроекті. Що ми отримаємо натомість? Натомість, наразі ми просто-напросто утримуємо, якщо так от для суспільства просто ми говоримо, от, в принципі, поки що, називаємо це так, все-таки це називається анклави, їх треба називати анклавами, тобто, яку контролює Російська Федерація, в тому числі за допомогою незаконних збройних формувань. Що характерне, ті збройні формування є незаконні як зі сторони України, так і зі сторони Російської Федерації. На майбутньому, знову ж таки, це відкриває нам можливості все-таки говорити більш предметно про місію, міжнародну місію, відповідно, миротворчу місію. Миротворчу місію. Так. Це буде місія в якомусь новому форматі, якою її не бачила жодна країна? Вона точно буде без участі, має відбуватися без участі Російської Федерації. Більше цього, мета тої місії – все-таки взяти під контроль не лінію зіткнення,
а кордони Російської Федерації, що, в принципі, знекроли ті анклави. Тобто, і ми розуміємо, що всі ці збройні угрупування, особливо в частині і політичної, і воєнної, вони буквально досить швидко, мені здається, залишать ці окуповані території, що дозволить нам далі проводити вже процес реінтеграції. Відповідно, це буде дуже надзвичайно складний процес. Тобто ми не говоримо, що якщо завтра всі збройні сили війдуть, і ми там відновимо владу, що це населення буде потребувати декілька років такої, знаєте, якби перехідного періоду, перехідного адаптації, періоду. Я розумію. Але маленьке уточнення, у нас просто є телефонний дзвіночок. Тут питання таке, що перше, курка чи яйце? Тобто спочатку ми приймаємо закон, і це як наслідок може бути входження миротворців, чи навпаки? Ми чекаємо можливості для входження миротворців, а закон ми приймаємо, бо він має бути наперед прийнятий. Закон – це інструментарій в будь-якому випадку. Тобто він ще не означає, що ми отримаємо в найближчому Абсолютно. Майбутньому звільнені території. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий Ігор Степанович, Київ. Так. Добрий вечір. Пане Олександре, от мені не зовсім зрозуміло, оце в проєкті закону, там оце якесь новоутворення військове командування. Ви знаєте краще, як воно називається. Скажіть, а чому ми не виконуємо, влада закон не виконує про оборону? Наскільки я чув, там все розписано чудово, грамотно, конкретно. Ставка головнокомандувача. Це що таке? Чи не хоче президент якось хоче обійтися і не брати на себе відповідальність? Чи це його щось так настраюють? Що воно таке? Скажіть чесно. Спасибі. Ну, ви бачите, ви задаєте дуже глибоке запитання. І питання, яке би мав би все-таки давати в першу чергу головнокомандуючий, а не я. Я можу тільки давати свої певні припущення. Очевидно, ми... знаєте, я сьогодні чув на одному із ефірів коментар народного депутата від представника БПП. Ну, звичайно, я не зовсім погоджуюсь з його формулюванням, але, очевидно, в його відповіді, в його коментарі закладається відповідь, що на гібридні дії треба давати гібридну відповідь. Очевидно, напевно, такою логікою і керується сьогодні президент України. Більшого в мене, напевно, пояснення якогось аргументованого на сьогоднішній день, на жаль, немає. Говорять про те, що законопроект про реінтеграцію Донбасу обов'язково має відповідати Мінським угодам, адже поки що ми керуємося ними у розв'язанні цього конфлікту. Чи, на вашу думку, він відповідатиме і чи насправді це так важливо? Давайте повернемося, що таки були Мінський процес, однозначно. В принципі, він був дійсно важливий в 2014 році. Коли Російська Федерація брала, в принципі, згадаємо Іловайськ, згадаємо Дебальцеве, Кутли, коли, в принципі, приховані, але регулярні війська почали активно воювати проти Збройних сил України. Так? І в даному випадку цей процес був вимушений запустити навіть для того, щоб просто призупинити оцю от експансію. Так, подальшу. На цьому, можна сказати, ми перевели активну фазу воєнних дій у фазу політичну. Все, далі бойові дії, а то вони, в принципі, почали більш-менш тримати таку статистичну погибку. Тобто гинуть люди, але такого жаху, який був, власне, у 2014 році, все ж таки такого вже не було. Останні десь вибухи, ну, принаймні, в місті Щастя, вони були в 2015 році, десь там літом, липні, наскільки я пригадую, це коли черговий раз обстріляли Луганську ТЕС. А більш-менш ситуація далі збалансувалася. Як би це не звучало, але, в принципі, ще раз говорю, ми не втратили жодного квадратного метра, відповідно, на цьому можна, як то кажуть, ставити великий позитив, все, що можна було витиснути на той момент з Мінського процесу. Тому що що таке політика? Да? Дуже багато є речей, які є блефом. І Мінський процес в тому числі не виключений, тому що з боку Російської Федерації було намагання нам нав'язати і виборчу систему, і рішення, яке би в подальшому би розвивало би Україну шляхом федеративного устрою. На що сьогодні, в принципі, наша сторона офіційно не пішла. Далі почали працювати і санкції. Вони теж дали свої великі плюси. І в даному випадку треба все-таки визнати, хоча наші Збройні Сили України ще далеко не ідеал, ще нам дуже далеко до того, щоб говорити, що вони є повноцінні і вони є відновлені, але разом з тим це далеко не те, що було у 2014 році. І це розуміє в тому числі і Російська Федерація, тому що навіть будь-які спроби сьогодні війти в активні бойові дії,
Так, будуть дуже багато жертв, але ціна Російської Федерації буде в рази дорожче. І, відповідно, ми виграли час. Як би хто би що би там не критикував. Тому в даному випадку закон про реінтеграцію він мусить мати, і я думаю, він, знаючи позицію того ж самого Народного фронту, який чітко викинув всі згадування про Мінський процес, він мусить мати виключно українські інтереси. Ще раз наголошую, найголовніше – це питання безпеки, декларації, для того, щоб його не читали різно, по-різному, так, то різні сторони. Більше цього, це є закон, буде Україна, і, відповідно, навіть сторони, які будуть учасниками, що в мінському форматі, що в нормандському, будуть вимушені посилатися на закон України. Дякую, ми продовжимо цю бесіду, ну, а поки що зробимо коротеньку перерву на рекламу. «Київлайв». Продовжуємо наш вечірній ефір. Підбиваємо основні політичні підсумки дня. У студії Олександр Антонюк, політичний експерт. Говоримо, зокрема, про те, що відбувається в українській політиці зараз. От другим питанням у нас було якраз розгляд парламентом бюджету. Бюджету, так. Минулого року ми чи не вперше заздалегідь почали готуватися до державного кошторису. Цього року вже дотягуємо, як традиційно, до Нового року. Ще от трошки-трошки і вже буде пізно. Бюджетна ніч – це наша українська, знаєте, традиція. Це вже добра парламентська традиція. Я навіть не впевнений, чи вартує від неї вже відмовлятися. Україна все-таки має можливість. Це як певна люлька миру, депутати так, нарешті збираються в повному складі для того, є щоб… Є якийсь тому ритуал, так. Утрясти певні питання. Що буде предметом спору цього року? Щодо яких статей, на вашу думку, будуть найбільше боротися? Ну, в першому читанні будуть багато декларацій. Це однозначно. З одної сторони, і уряд буде розповідати про те, що у нас пішло і зростання економічне. В принципі, я продивився пояснювальну записку. В принципі, так, логіка там є, особливо в частині сировинної продукції, в принципі, особливо в частині металургії. Дещо в нас непогано, ну, відносно непогані показники, хоча, знову ж таки, воєнні дії на Донбасі, відповідно, і, скажімо так, і наші сьогоднішні стосунки з Російською Федерацією, звичайно, суттєво нам підбили, як то кажуть, фундамент. Разом з тим, я думаю, найбільше, відповідаючи на ваше питання, найбільше списів будуть ламати, це все ж таки питання субвенцій, субвенцій медичних, тому що місцеві бюджети все ж таки відчують оце скорочення, і навіть сьогодні, слухаючи Погоджувальну раду виступ керівника фракції «Самопомочі» Олега Березюка, в принципі, де він там назвав суму в 7 мільярдів, так що нібито, які мають перекинутися на, як він, правда, називається, на поліцейську місію, тобто, що з цього роблять поліцейську державу, хоча це не зовсім так, але я думаю, що боротьба буде йти, власне, по субвенціях на медицину і по субвенціях на фінансування профтехосвіти. Тобто, власне, я думаю, що якщо опозиційні сили будуть більш-менш конструктивними і випрацюють дійсно не популістичні гасла, а дійсно потреби для того, щоб відстояти і підтримати органи місцевого самоврядування, думаю, що предмет для дискусії буде хоч і гарячим, але він буде результативним. І, в принципі, ми більш-менш можемо отримати досить непоганий бюджет. Отже, знову ж таки, це не ідеальний, він не є бюджетом розвитку поки що в такому розумінні, як би ми хотіли би це бачити, але він би буде точно не гірший, ніж минулий рік, і, можливо, навіть дещо краще, і, в принципі, і якщо все-таки наші політики навчаться більш-менш все-таки підходити до питань системно і предметно, то, в принципі, і, відповідно, також апелювати в сторону з чіткими меседжами, за що вони стоять, а не просто загальними фразами про олігархію і про олігархічну систему, то, в принципі, я думаю, що ми можемо навіть прийняти цей бюджет, навіть не в бюджетну ніч. Угу. У нас, от, як по стрічці новин, знову ж таки дивлюся, бюджет 2018 перетворює Україну в поліцейську
українську державу, це на першому місці, так. А ще на другому місці вийшло, що відродження відмовилося голосувати за бюджет 2018 у такому вигляді, як він поданий. Ну, це перше читання. Ну, тобто це будуть ці заяви? Вони будуть однозначно. Ми завтра в першу половину дня їх побачимо, наприклад, коли буде тільки сесія оголоситься. Спочатку дається на розігрів виступи від представників фракції. Тобто весь оцей такий от шквал негативу ми почуємо, власне, завтра в перших там півгодини сесії. Далі більш-менш воно, ну, після 12:30, після першої перерви, більш-менш, на мої такі прогнози, мало би бути трошки ситуація більш спокійніша. Ну, чогось надзвичайно такого екстраординарного точно не передбачається. Ще раз наголошую, що бюджет приймається в першому читанні, тобто його приймають в цілому як концепцію. Тобто в цілому, тобто є модель, тобто тої сьогоднішньої економічної кон'юнктури, достатньо аргументовано розписані всі статті, принаймні, ще раз говорю, достатньо відкрити на сайті Верховної Ради і подивитися, достатньо велика, об'ємна пояснювальна записка з інфографікою, і тому, в принципі, навіть будь-який громадянин, який захоче більш-менш вникнути в суть цього бюджетного процесу, він може побачити. Далі буде боротьба, знову ж таки, звичайно, будуть преференції, знову ж таки, стосовно преференцій окремим галузям. Окрім цього, будуть... Мається на увазі армія і МВС? Ні, мається на увазі, що ще буде питання, власне, і аграрії піднімуть, знову ж таки, минулорічний досвід, це коли субвенції були перекинуті в галузь виробництва курки, наприклад, так, і кинувши, наприклад, на призволяще інші галузі. А у нас є в Україні от чітка стратегія, на що ми робимо пріоритет? Це видно якось із там бюджету? Ну, сказати, щоб вона була настільки чіткою, точно в нас немає. В нас поки що пріоритети, на превеликий жаль, вони все-таки визначаються наявністю тими чи іншими лобійськими групами, які є присутні, як в парламенті, так і в уряді. Ну, без них ми поки що ні. Поки говорити, що ми там, наприклад, аграрна держава, індустріальна держава або освіта. Ну, з ми швидше можемо бути дійсно аграрною державою, але при умовах, що в нас будуть достатньо великі, широкі ринки збуту. Тому що давайте дивитися, як сировинна аграрна держава, ми дійсно є лідера. Але сировинна продукція, вона не додає у цього кінцевого ВВП, та кінцевого ціни, відповідно, на яких, наприклад, ну, продавати кілограм картоплі і продавати кілограм чіпсів, це зовсім інша додана вартість. І це зовсім інша дохідна частина. На чіпси в нас немає квотів. Тобто давайте говорити простою мовою, щоб глядач зрозумів. Немає інвестицій у самих виробників. Не в інвестиціях. Кожна країна, особливо член Європейського Союзу, має відповідні свої такі фронтальні національні галузі, і вона буде, ну, наприклад, Франція буде завжди захищати алкогольні виробництва. Відповідно, ми будемо завжди мати проблему стосовно експорту наших алкогольних там на європейські ринки. Ми маємо квоти, але обійти їх надзвичайно складно. А, наприклад, в автомобілебудуванні Німеччина, наприклад, Італія, будь-яка інша країна, та ж сама Франція теж мають відповідні квоти. Пробитися там теж, напевно, буде проблема. Ну, тоді в аграрному секторі це Іспанія. Нам стратегію потрібно розвивати в будь-якому випадку. Нам потрібно зараз відкривати ті нові ринки, де, ну, наприклад, якщо ми говоримо інноваційні, якщо ми говоримо про ті ж самі автомобіли будування, то, очевидно, нам треба сьогодні розробляти стратегію, коли Україна може стати, наприклад, постачальником вже не автомобіля з двигуном внутрішнього згорання, а електромобілів. Це ринок, який поки що починає освоюватись. Він ще не освоєний, відповідно, він ще не має у тих квотних принципів. Очевидно, нам треба дивитися навіть не на один крок, а на 5 кроків вперед. Але це вже стратегія дійсно не одного політичного скликання, але бажано, щоб ті політичні партії, які сьогодні навіть представлені і декларують якісь цінності, починали задумуватись над тою моделлю, куди ми рухаємося і чим ми можемо бути цікавим світом, і які для цього шляхи нам потрібні робити. Тому що, дивіться, наприклад, закладені в бюджеті 20 мільярдів, сума від приватизації на 20 мільярдів гривень. Так? Це чимала сума насправді. Але приватизацію при цьому критикують, що недостатньо питання в тому, що нам потрібно, знову ж таки, змінювати підхід до приватизації. Тому що ми продали державний актив. Куди ті кошти підуть далі? На латання бюджетних дір чи на розвиток? От, наприклад, давайте дивитися, як це роблять країни
той же самий Китай. Наприклад, тут повертаючись до питань автомобільних квот, як Китай їх почав обходити в світі? Він викупив в свій час концерн Volvo, так, який став державним китайським, при тому, що саме Volvo ніде, воно залишилося там, де воно було, воно випускає автомобілі. Єдиний момент, вони за рахунок квот Volvo ще умудряються постачати свої китайські автомобілі, розвиваючи свій, відповідно, експорт. Очевидно, нам потрібно дивитися в тому, що якщо ми продали один актив, нам потрібно би бажано ті кошти вкладати в активи підприємств, які знаходяться на території хоча б того ж самого Євросоюзу, з можливістю розвивати свої ринки збуту і утримання дохідної частини від прибутку тих, що будуть давати ті корпорації. Тобто тут вже має бути... Ви бачите, що уряд це робить зараз? Поки що ні. Поки що ні. Тобто це або зроблять... Це нова філософія, і це, потрібно розуміти, має бути суспільний запит, і в плані, я не говорю, загальної маси, хоча б якогось такого креативного класу, хоча б на рівні 3-5% населення, тих людей, які, в принципі, їздять сьогодні за кордон. Якщо говорити про такі інновації і порівнювати, наприклад, із найближчим нам ринком IT, який зараз от на очах українців розвинувся без участі держави, то, напевно, що те, про що ви говорите, так само може розвинутись за рахунок приватних інвестицій, інтелектуальних і фінансових. Тому що поки що я теж не бачу, щоб держава проявляла відповідні стратегічні кроки. Ну, держава, знову ж таки, якщо ми говоримо про владні інституції, це є менеджмент країни, і зрештою цей менеджмент обираємо ми з вами. Власне, я зараз для цього і озвучую певні, можливо, і контраверсійні думки, але, власне, для того, щоб в якійсь мірі відійти від того загального вже такого збитого популізму, як зі сторони опозиції, так і зі сторони влади, одні і другі сьогодні апелюють в сторону, я вам скажу, електорату пенсійного віку швидше, так, ніж молоді. Тому я намагаюся таки подивитися на світ трошки більш глобальніше і по-іншому, як це роблять, наприклад, ну, все-таки транснаціональні компанії чи політики країн першого ешелону, які ведуть надзвичайно агресивну політику стосовно інших країн. Політичний експерт Олександр Антонюк у нас в студії, якщо я правильно вас зрозумів, щойно закликав українських виборців обирати далекоглядних політиків, які будуть стратегічно розвивати країну. Так. Дякую за участь в ефірі. Ну, а Київ Лайв прощається з вами до завтра. На добраніч.